Я йшов до цього усе життя. Стискаючи заповітну статуетку «Оскар», відомі актори зі сльозами на очах передають вітання та слова подяки мільйонам шанувальників. Але що далі? Де вони зберігають свої золоті статуетки? Кейт Вінслет. У туалеті. Так, вам не почулося. Акторка Кейт Вінслет зберігає свій «Оскар» у туалеті для гостей. Кожен, хто приходить в мій будинок, хоче отримати «Оскар», але багатьом ніяково попросити мене про це. Тому я подумала, що було б непогано просто залишити його у ванні, щоб гості могли робити з ним усе, що забажають. Рассел Кроу. У курятнику. І вам знову не почулося. Відомий актор Рассел Кроу тримає свій «Оскар» у курятнику на власному ранчо у Австралії. Поряд з ним мої кури краще несуться. Джаред Лето. Актор, співак і просто красунчик Джаред Лето зберігає свій «Оскар» на кухні. За його словами, статуетка під надійною охороною вегетаріанського масла і пакету з попкорном. Усі свої нагороди Джаред зберігає саме там, тому що на кухні він проводить більше всього часу. Але одного разу актор примудрився зламати статуетку. «Я хотів показати її друзям і випадково вдарив нею об перило». Тімоті Хаттон. Але актор Тімоті Хаттон переплюнув усіх. Він зберігає «Оскар» у холодильнику. За його словами, ця ідея якось прийшла в голову його сестрі. Їй здалося, що буде дуже весело спостерігати за тим, коли гості будуть відкривати холодильник, щоб дістати пиво, а там серед банок буде стояти «Оскар». Мій «Оскар» і досі там стоїть. Наталі Портман. А Наталі Портман, ніяк не може згадати, де її «Оскар». Здається, він в якомусь сейфі, я дуже довго його не бачила. Якось читала синові притчу про Авраама, і там говориться, що не потрібно цінувати фальшивих ідолів. Тобто ту саму золоту людину, яку зображає статуетка. Цінувати його якраз і означає поклонятися цим ідолам. Дженніфер Лоуренс. Одна з наймолодіших власниць премії теж вагається з відповіддю, де її статуетка. Під час зйомок «Голодних ігор» режисер постійно сміявся з мене. Варто було б мені забути хоч слово моєї ролі. Казав, може тобі варто віддати назад свій «Оскар»? Ага, тільки я не пам'ятаю, де він. Леонардо Ді Капріо. Лео, від тебе такого, точно ніхто не чекав. Леонардо після церемонії вручення забув свій «Оскар» у туалеті ресторану. Чим повторив історію з Меріл Стріп, яка 36 років тому теж забула свій «Оскар» у туалеті. Коли Лео від'їжджав від ресторану, офіціант вибіг на вулицю і навздогін прокричав: «Ви це забули?» На що актор попросив віддати статуетку його другові, а сам взяв пляшку шампанського і поїхав в невідомому напрямку. От так і вручає їм «Оскари».